Оце приїхали в неділю сьогодні, щоб пополивати. Оце трошки бур'янці поприбираємо. Кукурудзу сьогодні приберемо. Оце клаптик стався, щоб потім чорним його вже закрити. Буде цілий огород закритий. Огірки, не знаю, повириваю вже. Там нічого нема. Ось моя мальва розрослась. Я навіть не знаю, яким вона кольором, тому що воно само насіялося. Це морква, ми сьогодні подивимося, що там, як там у нас по моркві. О, оце Жорик, він сьогодні буде викапувати мені кукурузу. А, покажи кукурузу, кажу, морковку, Жорик, капани якийсь рядок. Бо вже цвіте, ми будемо її вибирати. Подивимося, бо вона в нас така, звісно, не дуже хороша в цьому году. Ой, взагалі, жовта якась. Оце я не люблю таку. Тіночок ісі. О, а ну. Одна оранжева, друга жовта. А там воно більше, там десь всередині ряд вже. Копани там, де більше. Ну, да, ну, не знаю, ладно, її з краю покажи. Зараз ще й Назара буду засипляти. Якраз він буде спати, а ми будемо працювати. А, ну, коротше, балерин, як я вже показувала, оце така у нас морковка. Ну, зараз Назарчика буду усипляти. Буде спадки, а ми будемо працювати. І отам він в тіньочці буде спати кроватки своєї, ну, той з коляски. Дитина вже спить. Десь 5 хвилин і все. Яке оце? Комарів відганять тепер треба. Ось. Оце, бачите? От що біля річки жить. Комарі тільки. Так, ну. Мої вже почали працювати. Сюди ми будемо все слажувати. Там папа ще собирає останні огірки, поки я їх не вирвала. Так, працюємо до поливки. Так, зараз покажу. Оце сліди фазанів. Ось вони, воно, як куриці, побігали. І везде, на чорному, це сліди. Це ж вони за кукурузою бігали. Давайте кукурузу вже поскубаємо, потім курям. От. Це все обдеру. Ну все. Оце тільки курям, да. От, приберемо. Вже коли там уже наступний раз ми закриватимемо чорними тут. І тут теж приберемо. Оце я. Так. Зараз що в нас там? Вже папа собрався. О, я вам покажу поле. Оце все сліди, оце фазани бігають. Угу, як стрілочки якісь. Кабачата. Оце в мене тут трикустика. Оце всього, оце вся полянка, це трикустика. Так, що по перцю в мене? Я його обривала, щоб був. А воно все цвіте та цвіте. Оце таке маленьке, цвіте, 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 все цвіте. Фух. Ой. Так, тут щось може, якісь дві штучки є. Ось якась, більш-менш така ще велика навіть. Ось таке, не дуже. Ой. А так отам все косить ще треба. Ну, не сьогодні точно. Ми вже сьогодні не вспіємо, бо десь півсьомого дадуть воду. І всього там година чи півтори години поливати можна. Ми чуть трошки полем, особливо малина, дерева таке. Все. От. Ну, вже в кінці покажу, що ми зробимо. Ну, давай, тащи. А, Жорік, папа каже, що треба коріння обрубати. А, не зараз? А, ми ж його будемо дробити. Ми чого собираємо їх ось сюди? Все в одну кучку. Потім коріння будемо вирубувати, щоб дробілку привезти і оце все на мульчу переділити. Воно не буде тут гнити. Воно буде потім на огороді валятися десь, удобряти. Так, уже все, пакетик наскубали кукурузи. Там уже дочищають.
тут все прочистили. І вже поливається. Не вся у нас зійшла рядочками морковка, того оце такими п'ятнами вона росте. От. Це скільки мусора з однієї маленької частинки. Зараз там дочищаю, зараз покажу позорні помідори наші. Ми з ними билися, так уже травили, все робили. Ось, ну що це за помідори? Ону, ну перець хороший, да, перець хороший. Оце все чистеньке вже. Оце що все на сьогодні зробили. Оце таке. І все. Раб свою роботу закінчив. Ой, раб, який раб свободен, що ти малиш? Держи, хазяйка, свої граблі, поняла? Ти мені граблі зламав вообще. Де? Оно, дивись, ти мені граблі зламав. Все було вже сломане до нас. Граблі зламав, ще й рабом себе називає. Ну-ну, компенсацію будеш платити. Ось це все зробили. І дитина виспалась, поки ми це все робили. От. Все, зараз допольємо і поїдемо до діда з бабою. Тобто додому номер 2.